Справа Вікторії. У Київському райсуді міста Одеси відбулося чергове засідання за справою колишніх рятувальників ДСНС Леоніда Бондаря та Валерія Дяченка. Їх звинувачують у недбалості, яка призвела до смерті трьох дівчат з табору Вікторія. На останньому засіданні також оголосили, що вирок можуть винести до кінця року. Крім цього, мали допитати двох свідків по одному з кожного боку. Однак до суду вони не з'явилися. Про швидке завершення судових розглядів, які стартували навесні 18-го року, заявив і адвокат Валерія Дяченка Анатолій Робул. Його словами, докази сторони захисту представлять через декілька засідань, тож справа може закінчитися вироком до кінця року. Робул додав, що через наявку двох останніх свідків суд вже втратив приблизно півроку. Нагадаємо, що пожежа в дитячому оздоровчому таборі «Вікторія» сталася 15 вересня 2017 року. У вогні загинули три вихованки танцювального колективу «Адель». Сам табір зі святковими урочистостями відкривало влітку того ж 2017 року керівництво міста та країни.